На східному узбережжі Сполучених Штатів завірюха, мороз і замети. І поки люди намагаються впоратися зі стихією, дехто з мешканців зоопарку насолоджується такою погодою. Для червоних панд у Нью-Йорку час для ігору сніжки, адже вони обожнюють снігопад і холоднечу. Розваги тварин на свіжому повітрі навіть почали показувати в прямому ефірі, який дивились тисячі глядачів.